Сьогодні у Харкові відбулись позачергові вибори мера міста. Вже зараз всі дільниці зачинились. Як проходив цей день, бачили наші журналісти. О 8 ранку у місті відкрились виборчі дільниці. Втім, ці вибори позначилися дуже низькою явкою. Серед особливостей цьогорічних перегонів – вимірювання на входах до дільниць температури. Були і кабінки для людей, які мали підвищену температуру. Прямо на дільницях працювали пункти вакцинації. Чимало харків'ян скористалися можливістю і проголосувати, і вакцинуватися. Ну, із-за того, що вірус гуляє по місту, як би вже майже вся сім'я вакцинувалася. Ну, і я. Протягом дня громадські спостерігачі на виборах зафіксували низку порушень. Вже у день голосування поліцією за фактом порушення виборчого законодавства було відкрите перше кримінальне провадження. День голосування розпочався з того, що представників громадянської мережі «Опора» не допустили на ранкові засідання комісії у спецдільницях у міському перинатальному центрі і у пологовому будинку номер 7. Головні лікарі придумали собі якісь нові правила про те, що спостерігачів мають не пускати без довідок про ПЛР-тест або про вакцинацію. Якщо в людини є посвідчення спостерігача та паспорт, він є офіційно зареєстрованим, то ніхто не вправі йому перешкоджати. Спостерігачами були зафіксовані факти фотографування бюлетенів. Чоловіка з 692-ї дільниці на вулиці Луї Пастера було відвезено до райвідділку. У другому випадку ми зафіксували про те, як жінка намагалась фотографувати бюлетень. Коли ми це зафіксували, вона сказала, що це вимога її керівництва. Деякі виборці зіштовхнулися з тим, що не можуть скористатися правом проголосувати на дільницях через те, що коли прийшли на виборчі дільниці, виявилося, що вони знаходяться у витягу для голосування на дому. Також спостерігачі «Опори» зафіксували велику кількість локацій по всьому місту, де людям роздають подарунки за те, що вони проголосують. Потрібно лише показати селфі, і кожен, по суті, виборець може отримати квиток на футбол, я не знаю, запрошення на безкоштовне тренування в фітнес-клуб. Це акція, ми розуміємо, зроблена для мобілізації виборців в день голосування, щоб трошки підвищити явку. Проте сам факт того, що до дня голосування ця акція транслювалась досить часто по ресурсам одного з кандидатів і партійним ресурсам цього кандидата, ми не можемо сказати, що ця акція, по суті, може бути досить добре чесною. Перше кримінальне провадження за фактом грубого порушення виборчого законодавства підписання пустого протоколу було виявлено на виборчій дільниці номер 631-306, що у міській клінічній лікарні Гіршмана. Голова дільничної комісії пояснила ці дії так. Мы взяли два протокола в виде тренировочных для того, чтобы по завершению голосования, после того, как закроется участок, не совершить ошибки при заполнении. И у нас было два таких протокола. Напротив каждой фамилии, где фиксируются члены ДВК, наблюдатели, каждый расписался. В протоколе отсутствовали какие-либо печати, какие-либо там подсчеты голосов. По факту туди можна було внести будь-які цифри, і протокол вже підписаний. Залишилось поставити лише печатку, і це носить ознаки кримінального правопорушення, тобто фальсифікації виборчої документації. Присутність значної кількості сторонніх осіб на виборчих дільницях, що є також порушенням, зафіксували громадські спостерігачі. Одна з таких дільниць – номер 631-659, що на вулиці Батуринській. Жінка-охоронець сиділа на виборчій дільниці і дивилась у камери спостереження. На місце була викликана поліція. Дуже присутня людина, яка не повинна знаходитися у приміщенні, де відбуваються вибори. Що сторож не ходить, список тих людей, які мають тут знаходитися. На низці дільниць, зокрема у гуртожитку Університету повітряних сил, спостерігачі зафіксували факти ймовірного контролю за ходом голосування з боку сторонніх осіб. На багатьох дільницях ми фіксуємо ще робочі камери відеоспостереження, які не вимикаються. І через це в нас виникає також питання до того, чи не робиться в нас контрольоване голосування, коли відслідковуються виборці, які прийшли проголосувати. До того ж, ці камери досить часто знаходяться над кабінками для голосування, і чисто теоретично є вірогідність того, що вони можуть і фіксувати результат волевиявлення виборців. Більше про хід голосування та про порушення на позачергових виборах міського голови Харкова дивіться у подальших випусках вечірніх новин. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».